Ну що ж, новий день, новий пень. Будемо продовжувати мити. Я колись витягував, але вже не пригадаю як. Тягнув вгору. Це робимо, як завжди, спочатку щіткою сухою забираємо все, що осипається, а тоді кидаємо в ванну і миємо. Значить так, ось ці кільця я розбирав поза кадром, там також було все залипало, ну ви бачили в принципі, і зараз я буду її забирати назад, для цього нам треба силіконова змазка, і збираємо все докупи. Сорі за звук на фоні, то у нас тут тестується пилосос. Ну що ж, починаємо збирати цю верхню болванку. Ось так вийшло відчистити. Починаємо з спалаху. Якщо чесно, мені трохи страшно. Трохи страшно, бо... Та ви бачите, скільки тут запчастин. Подивіться. Це все верхня кришка. Ой, та й таке. Але нічого, ми впораємося. Може, і до допомоги якось не справишся. Допомога? Допомога вже близько. Допомога? Допомога, то Божа допомога, ти знаєш? Угу. Так, для початку нам треба приклеїти мікрофон. Приклеїв мікрофон. Я не знаю, чи вони будуть працювати в нас після того залиття. Я їх не мив. Так, добре. Не ліпиться. Візьмемо тоді праймера. Пан праймер. Так, в мене найбільше страху, напевно, викликає регулятор діоптрій, який знаходиться ось тут. Він нас передає обертовий момент з цієї от штуки на цю шестерню видушукача. Зараз буду відкривати відос, дивитися, як я то розбирав, щоб зібрати назад. Для того, щоб почати збирати ось тут, нам потрібно приклеїти ось це кільце. І, перш за все, нам потрібно на ньому замінити скотч, бо це вже триматися не буде. Зараз так і зробимо.
ось тут у нас має бути кулька. Можна включити витяжку? Включай витяжку. Напишіть в коментарях, чи можна у селі включити витяжку, коли я записую відео. Довго я думав, як... Тут має бути ця пружинка і кнопка, і ця. І кулька. А воно має бути ось так. Все, я тепер зрозумів, для чого там та кулька. Та кулька для того, щоб фіксувати положення цієї барашки. Бачите? Файно, файно. Закидаємо все назад. Якщо чесно, збирання камери – це значно довший процес, ніж її розбирати. Особливо, коли ти ще того всього прям не розбирав ніколи. Але то для мене, якби то Василь робив, то щоб було зразу зрозуміло. Він, по-перше, все пам'ятав, що куди. А по-друге, вже би та робота давно була на полиці, де готове все. Що ж, я вам скажу помаленьку, але у нас є прогрес. Регулятори у нас крутяться, перемикаються, все гладенько і все чудово. Фіксатор працює. Наразі мені результат подобається.
Так, продовжуємо. Далі в нас на черзі кнопка Function. Як на мене, то це зараз найскладніша частина роботи по ось цій верхній кришці, тому що подивіться на того павука. Це прям павук. Тут легко щось натопити. В цьому місці я не клею новий скотч. Просто розігрію старий, воно собі буде триматися, нікуди воно тут не подінеться. Так, а мабуть, перш ніж їх вставляти, нам ще треба це кільце поставити. Щоб ви розуміли, я, мив в ультразвуці кожну пружинку, кожну кульку. Прям все мив. І все в нас зараз заходить як новеньке. Ну і звичайно вмикую гвинт у фіксатор різьби, без цього тут ніяк. А зараз вже можна знову повернутися до кнопок. І до нашого павука. Цей момент тут складно збирається по тій причині, що воно не розраховане на те, щоб ми це розбирали, і тут воно приклеюється якби один раз. Ось цей шлейф. Але що маємо, то маємо. Як то кажуть, треба зробити. Шановні друзі, як то дуже часто буває, не без приколів. Ось тут у нас мають бути пружинки. Але пружинки ці не підходять, тому що ті, які мають підходити, я так розумію, я їх випадково поставив от сюди. Я чую, воно легше ходить, ніж має. Ну, я надіюся, що сюди, а не сюди. Тому що відкладаю це і завтра знову розберу цю частину і достану пружини, які мені необхідні. Та й таке. До зустрічі в майбутньому. The next day. The next day. Так, я трохи перебрав то все і дістав пружинки, які нам потрібні. Ось вони. Чікс. І чікс. Надіюся, все в нас вийде і не прийдеться тут ще раз тут все розбирати. Походу, маю ще одну помилку. Походу, ці у нас крутилки мають різнодовжину штока, і я їх переплутав. Зараз буду міняти місцями. Ну що ж, будемо зараз жінити то все. Верхню кришку я вже зібрав.
тут ще в нас бракує наклеєчки, зараз наклею. І наступним кроком буде те, що я легенько камеру підзберу. І та й спробуємо, що в нас вийшло, що працює, що не працює. Ой, дуже би хотілося, щоб все прямо з першого разу працювало. І надіюся, що в нас затвор не працював через те, що... Через те, що просто кнопка не натискалася. Завжди треба надіятися на краще. От. І дуже сподіваюся, що ми все зберемо зараз і запрацює камера. Якщо запрацює, то просто замінимо всі пошкоджені компоненти. З тим також треба ще буде посидіти, попідбирати, і на тому буде кінець. Але це в такому позитивному ключі. Пробуємо. І так, потестував я трохи камеру. Загалом все супер. У нас вона фоткає, все чудово. Відпрацьовує кожне колесо, мікрофони навіть працюють. Працює сенсор приближення. Принаймні працював щойно. А, треба екран поставити на місце, тоді працює сенсор приближення. Так, єдине, до чого в мене є питання, це до кнопки фокусування на півнажиття, бо вона інколи працює в півнажиття, а інколи не працює. Ну, вона була залита, тому що з неї візьмеш, я ще буду її тестити. Саму кнопку я не знімав, і такої, звичайно, як то воно в мене прийнято, немає. І буду зараз ще його тестувати. Та, якщо потрібно буде, буду замінювати кнопку. Можливо, я чогось не розумію, бо в мене тут просто об'єктив такий, він теж проблемний. Це об'єктив, який в нас дуже довго в ремонті, який не попадає в фокус. І загалом воно так мильно трохи виглядає. Кнопку фокусування тестити на об'єктиві, який не фокусується, то знаєте, таке собі. Ну, от зараз натискаю в півнажиття, і воно раз на зеленіє квадратик, а раз на зеленіє ніфіга. Добре, ще я би хотів спробувати, чи камера в нас заряджається. Що ж, ставимо камеру на зарядку. Надіюсь, вона зараз не піде дим. Камера заряджається. Світлодіод індикує. Супер. Супер, супер, супер. Ще треба перевірити роз'єми на мікрофон, навушники. Та й все, пофіксимо ще кнопку і, можна сказати, врятували камеру. Насправді я дуже сильно радий. Бо зазвичай, коли знімаю такі довгі відео, то в кінці нічого не виходить. Ну, насправді, ще не кінець, ще туди треба буде, скоріш за все, залізти до того павука. Ну, і там багато розбирати, але, ну, таке. Вже є позитив, то вже добре. Отже, як ви бачите, кнопка в нас гарно зовні виглядає, але по факту вона працює погано. Тому зараз я її буду відпаювати. Розбирати, дивитися, як воно там всередині. Надіюсь, що обійдеться чисткою мембран і зберу це все назад. Виглядає кнопка, виглядає непогано, будемо кидати в ультразвук, мити, збирати назад і запаювати. Ось так вийшло, гарно помилося, ще хочу трошечки підчистити цим щіткою з оптоволокна. Вирішив наклеїти ще кусок каптанового скотчу на цю от штуку.
Бо воно в нас тут доволі сильно протиснуто і не хочу, щоб тріснув, щоб тріснула ця мембранка. Так, кнопочку я пофіксив. Раз, два. Два на життя. Зараз я ще мультиметром поміряю опір. Василь мені в цьому допоможе. І буду запаювати назад. Ну от і все, кнопка відремонтована і поставлена на місце. Я вже чекаю ваших коментарів, що ви будете писати, що о, камера працювала, просто в кнопці була справа, треба було зразу кнопку поміняти. Такі кнопки на Аліекспресі, напевно, там коштують 2 центи. Чекаю, пишіть такі коментарі, я їх дуже сильно люблю. Many minutes later. Отож, ситуація наступна. Кнопку ми перебрали, і тепер камера кожного разу фокусується добре. З тим проблем немає. Тому прийшов час займатися платою. Зараз буду її знімати і міняти все, що потрібно міняти, що вийде замінити. Надіюсь, що всі компоненти, які там пошкоджені, ми десь знайдемо і замінимо. Якщо не замінимо, то постараємось законсервувати, щоб вони не псувалися. Погнали. Ну ось ми знову в мікроскопі. І я хочу почати з ось цього місця. Тут у нас є проблеми. Зараз будемо відпаювати, мабуть, цю мікросхему. Дивитися, як на ній там контакти. І ставити все назад. Так само тут діод такий трохи пошкоджений. Одним словом, дивимося. Бачимо, у нас є перший претендент для заміни, ось такий конденсатор. Та й таке, на що його міняти, то наразі не знаю. Зараз спробую подивитися, що це у нас за мікросхема. Можливо, якісь стандартні способи підключення її, можливо, там щось у нас буде, якась інформація. Так, більше того, у нас тут є така от штука. Тут є таке місце, де має бути з'єднано припоєм, дві лінії, і бачу, що тут у нас воно прогнило. Придеться це пофіксити. Майже завжди люди кажуть, от я залив щось, і воно там працює. І, наприклад, там тільки кнопки залипають, треба зробити кнопки. Ну от камера в нас теж, типу, працює, але, як бачимо, у нас контакт тут майже його немає. Воно тут, він має бути ось такий великий, і по факту він зігнив, він тут тримається от на волосинці. І воно ще працює. Але всього навантаження воно не зможе витримувати, і з часом воно по-любому продовжить кордувати і скордує настільки, що вже не буде виконувати свої функції. Тому треба це пофіксити. Щодо конденсатора, він, по-перше, маленький, а по-друге, йому вже, як бачите, повний капець. Він, по-перше, зігнив, а по-друге, я вже тут трохи знищу. Як нам визначити, на що його міняти? Я вже роблю кілька замірів, і в мене тут показує 3,6 нанофарада показує. Коротше, міряли ми двома мультиметрами. Ємність цього конденсатора стрибає від 3 нанофарад десь до 6. Тому я вирішив взяти щось середнє. Так, візьмемо щось середнє, 4,7, 50 вольт, запаяємо. І надіюся, що все буде ок. Thank you.
така от перемичка. Трохи так собі виглядає, один час зараз її замаскуємо і ніхто не побачить. Тут є пошкоджені компоненти, щоб не вгріти роз'єм карти пам'яті. Я ставлю шматок сліди і паяємо. Знаєте, цього разу дозволю собі залишити ось такі конденсатори. Мій мультиметр і ESR-метр показує, що вони на 4 мікрофаради. Я так розумію, вони десь на 20 вольт. І таких конденсаторів у мене немає. Вони, ну, мають ще нормальні параметри. Трохи так страшно виглядають, але я планую їх заізолювати від контакту з повітрям і залишити так, як є. Отут ще є пацик пошкоджений, його зараз зніму, подивлюся, помірюю, може хоча б його заміню. The next day. Всім доброго дня. Ось так виглядає плата після того, як я пофіксив усі місця пошкоджені вологою. Де зміг, замінив конденсатори, а де зміг, а де не мав таких, як потрібно, то залудив ті, що є, і в принципі думаю, що все буде гаразд. Плату помив, висушив, і зараз вона вже готова до того, щоб встановлювати її в камеру. Чим будемо і займатися. Надіюся, сьогодні в нас вже фінал, і все буде добре.
Ну що ж, друзі мої, нарешті папея з цією камерою завершена. Зараз ви бачите, як працює сенсор приближення. Все в нас працює, все окей. Далі будемо тестувати і надіюся, що з камерою все буде гаразд. Витратив я на неї скільки? П'ятниця, понеділок, вівторок, середа, четвер. 5 днів я на неї витратив. Якщо чесно, навіть трохи неприємно називати стільки часу, але дійсно стільки часу я займався тільки камерою. Ну як, типу, звичайно, що займався ще іншими всякими справами, але в основному займався тільки камерою. Всі 5 днів займався тільки нею. Тому якось так. І так, я міг розтягнути цю роботу, робити її потрошки. Загалом я зарезервував на цей ремонт 2 тижні. Але ну, хочеться зробити швидше і краще потестувати камеру. Якщо щось буде не так, то виявити це швидко. Дякую вам за увагу. Не знаю, можливо, це відео буде розділено на 2 частини. Якщо вам сподобалось, то пишіть. Або якщо є питання, також пишіть. Все, всім пока, до побачення.